Брекзит без угоди – загроза не лише бізнесу, а й джерело чималого дискомфорту для пересічних громадян. Десятки тисяч власників котів, собак та інших домашніх тварин бояться жорсткого сценарію виходу країни з Євросоюзу. З 2000 року в ЄС запровадили паспортизацію улюбленців, завдяки якій перетинати кордони з тваринами стало простіше. Лише в Лондоні щороку видають десятки тисяч посвідчень. Документ має єдиний зразок для всіх 28 членів блоку. Цього пса звуть Джордж. Із власницею Кетрін він уже побував у багатьох європейських країнах. Дехто може подумати, що це нерозумно. Та для нас Джордж – член родини. Поки Велика Британія – член Євросоюзу, Кетрін не сплачує миту за перетин кордону, а тому може не хвилюватися, на кого залишити пса, поки сама у від'їзді. Все, що треба для турне – паспорт улюбленця, вакцина від сказу та мікрочіп. Але якщо 31 жовтня Брекзит таки відбудеться, по всій території країни припинять видавати європейські документи єдиного зразка. В такому випадку, каже жінка, від подорожей континентальною Європою доведеться відмовитись узагалі. Я постійно про це питаю, та ніхто з ветеринарів сам не знає, як воно буде в найближчому майбутньому. Жодної послідовної та визначеної інформації немає. Натомість в уряді переконані, правила є і вони вельми чіткі. Якщо власники тварин захочуть подорожувати з улюбленцями після 31 жовтня, починати готуватись треба за 4 місяці. Мікрочіп і вакцина від сказу потрібні, як завжди. Але за 30 днів після щеплення треба буде здати аналіз крові, який доправлять у відповідну лабораторію. І якщо показники не перевищать норму, за 3 місяці можна буде подорожувати. Подібні затримки незручні не лише для туристів. Приміром, Дейв Кент повністю залежний від свого собаки-поводиря. Мені, вочевидь, доведеться в кожному новому місці шукати нового поводиря. Але ж це нереально. Те саме стосується і тих, хто захоче привезти у Велику Британію своїх тварин. Якщо нові правила набудуть чинності, тварин триматимуть у карантині на кордоні за рахунок господарів.